Усім привіт, з вами Цвіпель. Насамперед хочу привітати всіх вас із першим днем весни, а котів із їхнім професійним святом 1 березня. Ну, можете поставити лайк, якщо про це не знали. Отже, в даному відео хочу розказати і показати вам одну цікаву річ стосовно одної цікавої петляни, яку влаштував мені отой ноут, про якого я записував колись відео. Цей ноутбук мені прислав один друг під ніком Скоропадський, за що я йому дуже вдячний. Отже, в цьому ноутбуці немає вінчестера, ну, тобто жорсткого диска там немає, і немає тачпада. Але я з цим якось так впорався. Стосовно відсутності тачпада, ось XFCE, як от ви можете бачити, прекрасно справляється за допомогою одної з своїх цікавих функцій, про які якось згодом, можливо, запишу інше відео. Тут ця функція, функціональність даної функції полягає в тому, щоб керувати мишкою, цим от курсором і кнопками за допомогою правої частини клавіатури, там де NumLock знаходиться. А от це відео, нарешті вже наблизимось до цієї основної його теми. Це використання, так би мовити, бортового SD-карт-рідера на ноутбуці в якості основного диска в системі, тобто кореневої файлової системи на Linux. І, можливо, ви знаєте чи не знаєте, мені, на жаль, про це невідомо, що більшість ноутбуків, ну чи деякі, чи половина із них, я точно не знаю, вони не здатні запускати операційну систему, яка встановлена на SD-карті, яку вставлено у бортовий картридер. Причини цьому мені невідомі, на жаль. Можливо, це так спеціально зробили, можливо, це якийсь недолік у розробці, так би мовити, апаратного забезпечення. Чи це просто необхідно оновити BIOS, який вже нарешті буде здатен завантажуватись із SD-карти, з бортового картридера. Але конкретно на моєму основному ноутбуці і на тому подарованому такої функції, на жаль, немає. Відсутність жорсткого диска я компенсував тим, що придбав собі недорогий, такий дешевий китайський і, як виявилось, низької якості USB-картридер. Я його впаяв всередину ноутбука. От. І ви, можливо, бачили моє відео на ту тему, там, де від USB-роз'єма від зовнішнього тягнеться всередину такий 4-х шлейф на 4 проводи, і до нього припаяна якась платка, яку, власне, я витягнув із такого USB-картридера. В нього вставлена SD-карта на 32 ГБ. І вона якраз таки і слугує основним, ну, так би мовити, пристроєм для завантаження і для роботи операційної системи. І от якраз таки ця плата, цей USB-картридер влаштував мені таку от дику подлян. Отже, я собі придбав ось приблизно такого USB-картридера. І ось ви можете бачити, як він виглядав до того, і як виглядає після того, як я зняв з нього корпус. Це саме той екземпляр, який я ставив собі у ноутбук. І, як бачите, тут трошки сліди пайки. І от зверніть увагу на оцю от мікросхему. Це найненадійніша, так би мовити, частина даного апарата. І оці от саме ці безкорпусні мікросхеми, корпус, яким заміняє краплина епоксидної смоли, вони якраз таки сумнозвісні своїм, так би мовити, своєю ненадійністю. От. І отакі от картридери мають, ну, вони мають такий зовнішній вигляд,
І я вам рекомендую ні в якому разі для серйозних там проєктів, для серйозних експериментів, для серйозних цілей, ні в якому разі не беріть собі отакі от картридери. Симптоми були такі, що після отримання, ну, після обміну інформацією десь приблизно мегабайтів, я не знаю, 500 чи що, ця мікросхема починала нагріватись, і сам USB-пристрій пропадав із системи. Ну, він, правда, потім з'являвся, але це вже, так би мовити, він таким чином віддає кінці. І на надійну роботу з даним пристроєм краще не розраховувати. На щастя, я знайшов у себе USB-флешку без корпуса, але працюючу на 4 гігабайти. І я її вже впаяв у ноутбук замість цього нещастячка. І я був здатен завантажити систему вже із неї. І вона само собою була чистою. І мені потрібно було встановити на неї або операційну систему, або бутлодер, який би підтягував би операційну систему, яка встановлена на карті у бортовому картридері, куди, до речі, немає доступу із BIOS. Я спочатку хотів експериментувати із бутлодером, який називається GRUB, тобто Grand Unified Bootloader. Або граб, або груб, або груби, як я його часом називаю. Отже, неважливо. Важливо ж те, що груб, ось цей бутлодер, він використовує функціональність біоса, а це значить, що він може завантажувати операційну систему лише із тих дискових пристроїв, які бачить сам BIOS. Тобто це в свою чергу означає те, що SD-карту в бортовому картридері він також просто-напросто не побачить ні під яким соусом. І з цієї ситуації я вийшов дещо таким оригінальним шляхом. Я просто туди встановив сам бутлодер груб, і скопіював туди ядро, RAM-диск, прописав туди деякі команди, ну, тобто деякі конфігураційні файли, і, так би мовити, ось якось воно у мене так запустилось. Так, тепер зверніть увагу на ось цю от віртуалочку. Тут ви можете бачити операційну систему, яка запущена. До речі, от вам що скажу, вона запущена із тої самої SD-карти, яку я витягнув із того іншого ноутбука. Встав бортовий картридер на своєму основному ноутбуці і завантажився з нею. Віртуальні машини QEMU практично без різниці, звідки завантажуватися. Дисковий пристрій являється для неї дисковим пристроєм. Образ диска являється для неї дисковим пристроєм. Та взагалі будь-який файл може вважатись нею, цією віртуальною машиною, дисковим пристроєм, і з якого вона може завантажитись. Отже, для чистоти експерименту, ну, я, до речі, запускав цю віртуальну машину ось такою от командою, як бачите тут. Запускається QEMU x86-64. Цією директивою прописується HDA, тобто первинний жорсткий диск, який підключено до нашої віртуальної системи, DevSDB. Це SD-карта в бортовому картридері. Мінус M маленький 1024, це виділяємо 1 гігабайт оперативної пам'яті. Мінус Enable, мінус KVM, це для прискорення роботи. Ну, тобто для нормальної швидкодії. Так, і тепер наша задача полягає в тому, щоб підключити до цієї віртуальної системи ще один, так би мовити, жорсткий диск і завантажитися з нього, ну, тобто використати його як завантажувальний пристрій, і змусити завантажитися з нього так, щоб працювала система, яка знаходиться ось на цьому SDB, ну, тобто на цій от флешці. І от ви можете бачити, що SD-карта тут на 29 ГБ, ну, тобто розділ
кореневої файлової системи на 29 ГБ. Десь приблизно трошки менше 10 ГБ вільно. Ну, це, так би мовити, для ідентифікації всього цього хазяйства. Так, і давайте от поглянемо, що у нас тут взагалі є. Proc Partitions. Так, ви, можливо, тут не бачите, але я вам буду озвучувати те, що бачу я. Так, loop 0 і loop 1, на них не звертаємо уваги. SDA і SDA 1, це є, відповідно, дисковим пристроєм первинним і першим його розділом. SR 0 – це CD-ROM, FD 0 – це floppy диск, ну, тобто дискетник, на який ми також не звертаємо уваги. Тобто завантажитись ми можемо із SDA, ну, тобто лише із SDA, так би мовити. Ну і працювати ми будемо з системою, яка встановлена саме на них. Отже, для чистоти експерименту, для того, щоб повторити все оте діло, що я робив, я от зараз тут по-хорошому вимкну дану систему. Так, робимо тут поки що шатдаун. Так, чекаємо, поки тут все вимкнеться. Так, я все буду робити в директорі TMP, оскільки ці файли, ну, що я тут створю, мені будуть потрібні лише в рамках цього відео. Так, і тепер отакою от командою створюємо наш, так би мовити, boot image. Ну, тобто образ жорсткого диска, який ми будемо використовувати як завантажувальний. Так, цією командою ми записуємо 200 блоків по 1 мегабайту, ну, тобто файл створюємо на 200 мегабайтів, який буде лежати у цій директорії в TMP і буде називатись boot.image. Погнали. Практично миттєво він створився. Так, і тепер команду, з якою я запускав оцю от операційну систему, я трошки зміню. Так, SDB, ну, тобто коренева файлова система буде підключатись не до первинного, а до вторинного, тобто не до HDA, а до HDB. Так, а до HDA у нас буде підключатись образ boot.image. Так, і ще давайте тут введемо директиву мінус boot меню дорівнює on. Для того, щоб я міг вибрати пристрій для завантаження. Запускаємо. Так, зараз я натисну Escape і оберу для завантаження. Ну, от як бачите, у мене тут є два варіанти, що тут вибрати таку цікавеньку для завантаження. Це хард-диск на 200 МБ. Це тих 200 МБ вільного місця, тобто 200 МБ з нулями. І 32 ГБ, з яких ми запускались. Отже, я вибираю поки що ось цю от операційну систему. Так, зараз тут трошки зменшу масштаб, щоб побільше всієї цієї інформації тут помістилось, щоб комфортно взагалі було працювати. Так, ну, трошки довгенько вантажиться через те, що, о, бачите, Linux Mint. До речі, я сюди був поставив Linux Mint, і мені досить комфортно з ним працювати. Тож, Linux Mint – це досить така зручна операційна система. Так, поки що на паузу стану. І після завантаження операційної системи ми бачимо ось таку от картину. Так, і не варто лякатись, що системний трей, ну, тобто нижня панель не провантажилась. Вона завантажилась, я, до речі, також був злякався. От, варто лише посунути курсор миші трошки вниз і потягнути ще. І бачите, це, здається, особливість самої віртуальної машини QEMU, яка полягає в тому, що тут застосовується прокрутка, а як її вимкнути, я не знаю, якщо чесно. Так, запускаємо термінал. Так, термінал. Так, він запускається чи не запускається?
трошки довго запускається через ряд причин, але все-таки він запустився. Я, мабуть, трошки збільшу тут масштаб, щоб вам було легше дивитися і краще було видно, і ще трошечки збільшу. О, ну так нормально. Всі процедури, всі операції будемо робити з-під рута. Так. Отже, насамперед, глянемо, що у нас, які у нас є пристрої завантаження, і бачимо, що наш SDA став SDB. Ну, бачите, ось який розмір, 30, практично 32 гігабайти SDB, а SDA став на 204 мегабайти, ну, тобто на 200 мегабайтів, які я оце створив. Так, але завантажуватись ми з нього поки що не можемо. І, знову ж таки, суть всього ось цього, що я тут роблю, полягає в тому, щоб зробити ось тут оточення, куди ми можемо завантажитись. Так, цим якраз таки давайте і займемось. Насамперед потрібно зробити розбивку. Так би мовити, щойно свіженького заводського жорсткого диска. На ньому, як ви пам'ятаєте, лише нулі. Так, ну і це робиться командою fdisk із вказанням нашого ось цього от дискового пристрою. Так, devsda. Так, я трошки погано пам'ятаю всі оці команди, тож я застосую команду m для того, щоб отримати, так би мовити, довідку. Так, і тут, як бачимо, create a new label empty gpt partition table. В принципі, тут немає такої критичної різниці, чи буде у нас partition table, так би мовити. Ну, тобто таблиця розділів формату GPT чи DOS. DOS, він являється більш традиційним, але там може бути лише 4 основних розділи і дещо більша кількість там якихось додаткових, чи як вони там правильно звуться, я трошки погано пам'ятаю. А в GPT, у варіанті розбивки GPT, дещо більше цих основних розділів можна створити. Отже, створюємо таблицю розділів GPT, створюється практично миттєво. Так, і робимо, так, знову ж таки, звертаємось до довідки. Ну, що робити далі, я то пам'ятаю, але ви можете цього не пам'ятати. Так, командою n додаємо новий розділ. Так, n. О, як бачимо, тут 128 розділів можна створити. Ну, це дещо більше разів так багато. Так, ну не будемо зациклюватись. Так, за замовчуванням розділ номер 1. Його і створюємо. Перший сектор за замовчуванням, останній сектор також за замовчуванням. Все. Так, потім дивимось. Так, збереження і вихід. І тут є два варіанти. W, це записати таблицю на диск і вийти. Або Q, вийти без змін. Ну, я не для того всі ці зміни вносив, щоб без змін вийти. Тож я пишу W, Enter. Все. Таблиця розділів створена. І, як ви можете бачити, devsda вже має розділ SDA 1. Так. Ну і підмонтувати його я поки що не можу, оскільки на ньому немає файлової системи. Я думаю, краще його форматувати під FAT32, здається. Тож давайте це якраз таки зробимо. mkfs vfat, якщо не помиляюсь, devsda 1. І тут важливо не форматнути розділ, на якому, власне, сидить система. Ну, система, само собою, може вас попередити, а може і не попередити. Тож, варто тут бути дуже уважними та обережними. Так, ну і от, і уважно звірятися із ось цим от всім. Як бачите, тут SDA
1 на 200 МБ його і форматуємо під VFAT. Так швидко, нормально. Так, ну і давайте зараз ось цей от розділ для завантаження. Ми його просто підмонтуємо в директорію, яка у нас використовується для завантаження. Ось такою командою: mount dev sda 1 slash boot. Так. Ну, тут можна запустити також файловий менеджер, ось Midnight Commander. І як бачимо, ось у нас в цьому от місці файлової системи, тобто в кореневій директорії, показує 10 ГБ вільного місця. Переходимо в директорію boot і бачимо 199 із 199. От. Як бачимо, чистенький розділ на чистенькому диску, ну, тобто має файлову систему, яка також чистенька, в ній геть нічого немає. Так, і наша задача тепер встановити туди бутлодер. Бутлодер, це, як я вам уже казав, це груб. Дана операційна система використовує груб як бутлодер. Ну, тобто, бутлодер, груб, дана система використовує, якщо можна так виразитись. Встановлюється даний бутлодер на дисковий пристрій командою grub install. Давайте викличемо довідку. Та, господи, мінус-мінус help. Ось так от. Викликаємо довідку. Так, і що ми тут бачимо? Така от довідка у нас. І давайте глянемо, як взагалі виглядає виклик команди grub install. Ось воно. Group install, опції, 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 і в кінці install device, тобто дисковий пристрій, ну, сам пристрій, а не один з його розділів. Тобто я збираюся встановити на SDA, а не на SDA 1. От, це варто зауважити. Так, ну і давайте зараз ознайомимось із найважливішими, ну, які я тут буду використовувати з тими опціями, які я буду використовувати ось в даному цікавому досліді. Так, що я буду тут використовувати? Насамперед я використаю ось цю директиву мінус-мінус boot directory. Так, встановити group images, ну, тобто образ, груп і всяке таке от інше. Все, що його стосується, в директорію ось dir, ну, тобто вказано тут, і slash group, тобто встановлюється в вказану директорію, там створюється директорія груп, і туди все оте хазяйство скидається. Так. Замість тої, що за замовченням, boot group директорію. Ну, в принципі, оскільки я його, дану директорію, підмонтував у директорію boot, то дану директиву можна не вказувати. Але я все-таки її вкажу. Так, що у нас тут далі є? От мінус-мінус force можна застосувати також. Так, removable не застосовуємо. В принципі, ось так от воно і виглядає. Ну, давайте зараз. А, і само собою останній, так би мовити, параметр у даній команді, це у нас буде дисковий пристрій, куди ми будемо встановлювати групу. Так, і от зверніть увагу, я підмонтував розділ, куди буде встановлюватись всі файли, які стосуються бутлодера, а сам бутлодер буде встановлено на дисковий пристрій, розділ якого підмонтовано на директорію. Отже, тут потрібно і вказати правильний
правильну директорію і правильний дисковий пристрій, розділ з якого на цю директорію підмонтований. От, трошки важко, трошки складно, але якщо розібратись, то все досить тако легко. Так, і давайте я застосую тут ці параметри. Господи, де це вони? Так, boot directory. Slash boot. Так, і останній параметр dev sda. Тобто на dev sda ми встановлюємо наш груп. Так, відбувається встановлення для 386-ї платформи. Так, і бачимо щось тут якась. Так, warning error. Угу. Добре. Давайте спробуємо із параметром мінус-мінус force. Я, до речі, це також бачив. Так, ну тут warning – це не критична помилка, яку можна ігнорувати. Так, ну і дивіться, що було минулого разу. Так, GPT Partition Label. Ну, це щось стосується GPT і BIOS, DOS, ну, тобто різновиди таблиць розділів. Так. І тут, як ви можете бачити, є певна проблема. І саме директива мінус-мінус force. Так. Змусила програму встановити бутлодер на даний дисковий пристрій. І, як ви можете бачити, жодної помилки не було виявлено. Так, повертаємось до нашого Midnight Commander. Заходимо в директорію boot і бачимо, що тут уже знаходиться директорія group, де у нас знаходиться директорія із шрифтами, директорія з модулями, директорія з локалями. В принципі, нормально. Так, і якийсь group env, хай собі буде. Так, і давайте зараз спробуємо перезапустити нашу систему і поглянути, чи взагалі встановився наш бутлодер сюди, чи не встановився. Ну, просто чисто заради тестування. Так, здійснюємо вимикання. Ну, тобто не вимикання, а перезапуск, і я йду на паузу. І от буквально через декілька секунд нас вітає ось така от, трошки я його збільшу. Так, GNU Group версія 2.02. Ось нас вітає наш груп. Ще трошки його збільшу. Так, ну і тут можна вже щось пробувати здійснювати. От, наприклад, я навіть не знаю, що тут взагалі можна. Так, ну, наприклад, команда ls показує нам HD0, HD0GPT1, HD1, FD0. Це все дискові пристрої і їхні розділи. Так. І наскільки я пам'ятаю, у мене HD... так, зараз згадаю. Наскільки я пам'ятаю, у мене HD0 це... Ось це от розділ, з якого ми щойно завантажились, тут де оця от цей бутлодер сидить. От, він має таблицю розділів формату GPT. А HD1 це SD-карта, де встановлена сама операційна система, має розбивку типу BIOS чи то DOS, ну, коротше кажучи, традиційна. Але з якоїсь невідомої поки що мені причини груп його тут не бачить. Тобто, як бачите, тут GPT1, от це розділ, і тут немає жодного розділу, який відомий групу. Це трошки погано, але
я, працюючи з тим ноутбуком, стикнувся ще з більш серйозною проблемою, яка полягала в тому, що ось цього HD1 взагалі не було видно в системі. Так, і я хотів би тут ще показати, як завантажуватись із цього командного рядка. Я майже пам'ятаю, як воно там правильно все робиться, але, на жаль, я цього зробити не можу, оскільки не можу підключитись і проглянути вміст HD1. Ну от, дивіться, я можу от зробити ось так. HD0 в дужечках. Так, перейдемо як аргумент до команди ls. Так, не виявлено жодної відомої файлової системи. Ну, правильно, через те, що я звертаюсь не до розділу, а до самого дискового пристрою. Давайте звернемось до розділу. Так, файлова система FAT. Ну, це те, про що я вам говорив. Так, а якщо тут в кінці поставити слеш, то бачимо ось структуру директорії. Ну, тут одненька лише директорія. Ну, от, як бачите, можна пройтись трошки по файловій системі. Так, а тепер давайте пройдемось по HD1. Файлові системи відомі не знайдено, але 32 гігабайти тут маємо. GPT-1, може так воно, немає такого розділу. Отже, як ви можете бачити, я завантажитись звідси з-під грубого не можу. Так, робимо reboot, натискаємо Escape, вибираємо жорсткий диск на 32 МБ за допомогою кнопки 2. Так, і я знову ж таки йду на паузу. І після завантаження в нашу операційну систему можна її дещо підшаманити. Ну, тобто, змусити працювати так, як вона працювати повинна. Ну, тобто, записати певні файли на той розділ, який застосовується для завантаження системи, і вже спробувати завантажитися з нього. І от, щоб вся система працювала, запускаючись із одного розділу, ну, тобто з одного дискового пристрою, і закінчилась, ну, тобто, щоб стартувала система, яка має корінь на іншому дисковому пристрої. Так. Ну і заодно, от, ви можете відчути всі оті от труднощі, через які пройшов я. Так, давайте знову ж таки збільшу цей термінал і збільшу його ще раз і перейду в режим рута. Так. Подивимось знову ж таки, що у нас тут доступне із розділів. Proc Partitions, що нам тут скаже. Так, SDA1 це 200 МБ і SDB1 це у нас 32 ГБ. Отже, давайте зараз підмонтуємо SDA1 тільки не на директорію boot, а на директорію MNT. Оскільки те, що у нас валяється в директорії boot, нам ще знадобиться. Зараз покажу. Mount dev SDA1/MNT. Так, підмонтувались. Запускаємо Midnight Commander і переходимо в одній панельці в директорію boot, в іншій в директорію MNT. Так. І тепер дивіться. Ось та ідея, яку я хочу тут здійснити, вона полягає в тому, щоб змусити систему, ну, тобто змусити даного бутлодера завантажувати в оперативну пам'ять ядро, RAM-диск і, ну, передаючи їм всі необхідні параметри для того, щоб стартанути систему, яка знаходиться на іншому розділі, ну, тобто на іншому дисковому пристрої, який вже, ну, хоч не бачитиме бутлодер, але бачитиме саме ядро. Це такі от цікаві труднощі,
з якими от я стикнувся, працюючи із ноутбуком. Та і ви, в принципі, можливо, колись дехто із вас з таким також стикнувся. Отже, нам необхідні такі файли, як initrd. Так, я виберу тут останню версію, найсвіжішу 5.0.0. Ну, тобто це RAM-диск для ініціалізації всієї системи, для ядра версії 5.0.0. Копіюємо. Так, VM-Linux, це ядро, знову ж таки, версії 5.0.0. Так, не дивіться, що тут 32, це просто 32-га спроба компіляції. Це я так для себе називаю, спроби компіляції. Ну, тобто це версія 5.0.0, а 32 це підверсія. Ну, от минулі версії, ось 4.15.0 мінус 88, тобто 88-ма спроба компіляції. Потім там ще раніше 76-та, 72-га, 54-та, ну загалом. Мучили вони оце 4.15 ядро, як тільки могли. Так, і тепер для того, щоб ядро знало, як, ну, що саме робити з цими файлами. От, ну, вони тут зараз просто лежать без всякого цього, без всякої потреби, без всякої необхідності. Вони тут просто лежать. Нічого, ніякої ролі не виконують. Так, і здається, в директорії group. О, саме так, саме тут воно і є. Знаходиться файл group.config. CFG. Це конфігурація нашого любого і дорогого грубого. І я не можу його просто так от взяти і скопіювати. Хоча, здається, можна спробувати його скопіювати, але я краще напишу свій конфіг. Так, для цього у ось цій директорії створюємо також файл group.cfg і відкриваємо його знову ж таки у редакторі mousepad group.cfg. А що воно? Немає маусепада. Так, зачекайте на секунду. Ага, стандартний бортовий, так би мовити, текстовий редактор на Linux Mint XFCE. Він тут називається не Mousepad, а XED. Як я про це не знав? Ні, ну я користувався даним ноутбуком для того, щоб написати одне зі своїх оповідань. От, але я писав у програмі з офісного пакета, із LibreOffice Writer, але це не важливо. Важливо лише те, що мені необхідно замість mousepad, який тут не встановлено, так, запустити XED у фоновому режимі. Так, і ось, як бачимо, з піднятими привілеями. Так. І давайте повернемось до нашого до нашого Midnight Commander. І я, мабуть, перейменую ось ці два файли для того, щоб не мучитись із цими довгими іменами. Так, initrd стане у нас initrd-image. Так, а vmlinux. Із такою довгою назвою стане у нас просто VM Linux. Так. Ну і щоб не вводити оці от назви файлів, оці от довгі дні, я просто їх тут застосую ось у такому вигляді. VM Linux і initrd.image. Так, і тепер давайте поглянемо. Щось прийшло. Та, фіг з ним. Так, давайте поглянемо, як у нас взагалі виглядає це от довжелезний файл. Господи, який він довгий, що сюди напхано. О, я, здається, щось знайшов. Linux, boot, vmlinux. Так, на флешці
на цьому от дисковому пристрої. Бутлодер встановлено на самому дисковому пристрої. Отже, ось це от VM Linux 5.0.32 Generic, він знаходиться в директорії boot, яка знаходиться в самій основній оці от файловій системі. Так, і завантажується ядро, ось із вказанням директорії. От, повністю файл, повністю шлях до файла. От, враховуючи, якби коренева директорія була тим розділом, де, тобто, з якого ми завантажились, от, якщо можна так виразитись. Так, ще тут з UUID. Так, я, мабуть, це також відкрию через XED у фоновому режимі. Ось так от, щоб не мучитись. Господи, воно в іншій вкладці відкрило. Трошки незручно, але маємо те, що маємо. Так, тут знову ж таки шукаємо директиву, ну, тобто команду Linux. Так, Linux boot 5.0 generic root дорівнює і initrd. Ось ці два рядки копіюємо, вставляємо їх ось сюди. Так, я, мабуть, візьму його трошки поширше. Так, і у нас все ось це барахло знаходиться не в директорії boot, а в самій кореневій директорії. Так, і vm Linux має ось таку от назву. Обов'язково тут повинно бути вказано root дорівнює UUID, дорівнює от саме по цьому UUID ядро і орієнтується, який розділ, який дисковий пристрій, ну, точніше, який розділ саме так, використати в якості кореневої файлової системи. Ось це не редагуємо. RAW можна прибрати, можна не прибирати, ну, то таке. Так, ось це можна, в принципі, прибрати. Ну і ось тут, як бачимо, ось такі от параметри. Linux – це команда, яка завантажує в оперативну пам'ять ядро. Так, ядро у нас знаходиться в файлі в кореневій директорії у файлі vm-linux. І передаємо ядру ось такі от параметри. Root дорівнює UUID дорівнює, вказуємо унікальний ідентифікатор нашого розділу з кореневою файловою системою. RAW, це означає read-only. В принципі, якщо не працюватиме, я це заберу. Я це приберу звідси. Так, quiet, це не вводити нічого на термінал. Splash – це показувати там якусь ось таку от анімацію. Root wait – це чекати підмонтування ось цієї кореневої файлової системи. NoModeSet – це оптимізація якихось там графічних параметрів, внаслідок яких там буде менше ось цих от проблем із графічною підсистемою. До речі, саме на тому ноутбуці без даної директиви графіка не стартує взагалі. Ну, тобто, в момент старту X-сервера дисплей просто згасає і все. І, ну, здається, там система працює, але без дисплея. Взагалі. Так, і net.infnames дорівнює 0 – це, так би мовити, повернення традиційного іменування мережевим інтерфейсом. Так, далі у нас завантажується initrd, тобто RAM-диск для ініціалізації. Він знову ж таки знаходиться в кореневій файловій системі, в кореневій директорії, вибачте. І файл називається initrd.image. Все. Так, і закінчуємо наше завантаження командою boot. Так, ну і тут ще для краси можна вивести там певні додаткові повідомлення. Наприклад,
loading kernel, так. Потім після завантаження ядра в систему знову ж таки виводимо повідомлення initrd, так, і після цього здійснюємо завантаження. Так, і давайте збережемо. Ну і знову ж таки виведемо на екран даний файл, який я ось щойно наредагував. Отже, знову ж таки, так, щоб було дещо поближче. Наш мінімальний цей от конфігураційний файл виглядає ось так от. Спочатку виводимо повідомлення про те, що ми завантажимо ядро, потім завантажимо в систему ядро, яке знаходиться в кореневій директорії vmlinux, передаємо параметр, обов'язково ось root дорівнює uid, дорівнює з унікальним ідентифікатором нашого розділу, який містить кореневу файлову систему. Так, ну і з певними там іншими, так би мовити, параметрами додатковими. Після цього вказуємо, що ми завантажуємо initrd, тобто RAM-диск для ініціалізації. Завантажимо його команду initrd. Він також знаходиться в кореневій директорії в файлі initrd.image. І потім, після виведення повідомлення про те, що ми завантажимось, ми здійснюємо завантажуємось boot. Так, ну і тепер все це діло повинно працювати. Давайте ми його зараз і випробуємо. Відмонтовуємо. А, ні, щось воно не хоче відмонтовуватись. Правильно, через те, що відкрито текстовий редактор. О, все. Все, відмонтували. Так, потім все. Воно закриється в процесі. І давайте тепер, я, мабуть, не буду ставати на паузу, а просто-напросто ось вам покажу, нічого не чіпаючи, як все це діло повинно завантажитись. Ну, хіба що ось... Так, це нам виводиться. Так, loading kernel, loading initrd, booting. І чекаємо. Чекаємо. Так, помінявся шрифт. Якась помилка devfd0. О, Linux Mint 19.3. Але чомусь без отого сплеш-скріна. Здається, він знаходився у оригінальній директорії boot, group і так далі, тому подібне. І як ви можете бачити... Так. Ну ось курсор мишки вже з'явився. А значить, зараз от буквально через декілька секунд має з'явитись всі інші елементи інтерфейсу. Так. Картинка на робочому столі, директорія, home, і все, як бачите, система вже вся завантажилась. Отже, таким чином, за допомогою ось вказаної інструкції, вказаних відео інструкції, я показав вам, як я за допомогою доброти, турботи і впаяної USB-флешки змусив ноутбук завантажити операційну систему із SD-карти вставлені у бортовий вбудований картридер, не зважаючи на те, що він не бачиться системою. В принципі, можна було б ще поекспериментувати із прив'язкою такого от, так би мовити, тандема, який включатиме в себе саму SD-карту і USB-флешку, так, щоб можна було оновлювати ядро без, так би мовити, без такої от небезпеки, без хвилювання стосовно того, що може перестати завантажуватися. І оскільки в даній операційній системі додатковий дисковий пристрій ніяким макаром не фігурує,
то ніякі зміни в нього не вносяться. А це, в свою чергу, означає, що при оновленні ядра вам необхідно буде оновити також тих два файли, які я показував, або просто-напросто внести зміни у скрипт, і зробити, тобто прив'язати на це додатковий цей дисковий пристрій із бутлодером на борту, для того, щоб він монтувався, його перший розділ, в розділ boot, щоб можна було вже без усяких там хвилювань і переживань оновлювати ядра, і вже після перезапуску отримувати систему із оновленими ядрами. В принципі, на цьому у мене все. Якщо дане відео було вам цікавим і корисним, і я думаю, що воно вам може стати в нагоді, можете поставити лайк. Якщо хочете більше цікавих дослідів, підписуйтесь на канал. Можете також підтримати мене морально і фінансово за посиланням в описі. З вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео.